чи міжнародну практику щодо таких плюшок, так, заохочень до вакцинування, чи навпаки питання рубом ставлять, і ти не можеш працювати, якщо не вакцинований. І порівнюючи нашу країну із цією останньою постановою, яку вчора хвалив уряд, ось таке вибірковість. Людина більше має свободи, яка повністю вакцинована. Жовтий, як то кажуть, листочок вакцинування має той, хто раз вакцинувався. Ну і от як ви бачите, чи яким шляхом ми йдемо? Чи можемо навіть ми десь послугувати прикладом для інших країн? Україна йде, вочевидь, своїм шляхом, вивчаючи найбільш ефективну практику, яку рекомендує ВООЗ або різні європейські держави. Це очевидно, однак чому йде своїм шляхом, тому що трішки у нас інша система медицини, це теж очевидно. Якщо вас цікавить моя думка щодо розподілу людей на вакцинованих, невакцинованих, то я можу сказати, що ця вся історія буде тривати, поки держави, різні, європейські в тому числі, не отримують судових позовів у вигляді компенсації людям, яких вони хочуть обмежити в неконституційний спосіб різних прав, трудових, майнових, там, права на свободу переміщення і так далі, і так далі. Тому що ви не можете змусити всіх вакцинуватись. У різних людей різний стан здоров'я. І є випадки, коли лікарі і в Європі, в будь-якій державі світу рекомендують людям не вакцинуватись, тому що це може викликати погіршення здоров'я. А це є ризиком для охорони здоров'я і життя окремо взятого громадянина, що прописано в нашій Конституції, фактично в будь-якій демократичній Конституції держави, це положення завжди є. Тому це, знаєте, ось цей накал, який є, він трішки спаде, і потім це все буде унормовано з точки зору все ж таки адекватного сприйняття процесу вакцинування, бажання вакцинуватись і що робити з людьми, які не можуть вакцинуватись. Я зараз маю на увазі не фінансову сторону питання, а стан здоров'я, який не дозволяє. Про це навіть і не говориться. Звичайно, той, хто не може вакцинуватися за станом здоров'я, йому і не порекомендує лікар вакцинуватися. Це очевидно. Але є люди, які принципово не хочуть вакцинуватися. Вони хочуть обмеження для всіх. Ні, там не йдеться. Так, ну, хто ж буде ризикувати своїми громадянами? Ну, я не думаю, що в постанові там вказано всіх поголовно і так далі. Зараз розповідали якраз про одну державу, не будемо її озвучувати. Вона член Європейського Союзу. До того доходить, що, в принципі, наприклад, у власника крамниці або у власника ресторану з'являється право перевіряти, чи ти вакцинований, чи є тебе там, чи ти здав аналізи, і після цього він вирішує, чи впускати тебе в крамницю, чи не впускати. Тобто, знаєте, тут такий дуже потужний правовий конфлікт. З одного боку, начебто він захищає своє життя. Однак, з іншого боку, якщо ви людину перевірили на температуру, в неї немає ознак хвороби, то з якого дива ви її не пускаєте тоді, куди вона має право заходити. Тому це дуже складне питання, я не дивлюсь на цей аспект якось полегшено. А що стосується тих працівників і людей, де, в принципі, в них на роботі медичну картку вимагають, де там саме, так само є щеплення, ну, не від ковіду, так, обов'язковими, а від інших хвороб, потенційно небезпечними, які призводять до пандемії, то чому не може стати таке ж саме щеплення, чому досі до цього не прийшли, зокрема, чи у вас відповідь на це запитання, що ковід, ну, щеплення від ковіду, так само, як має бути від поліомієліту, наприклад, щеплення, там від інших небезпечних, туберкульозу, наприклад, і таке інше. Ну, це краще до медиків запитати. І, ну, в щоб принципі не було таких же ж позовів судових, ну, самі ж собі, як то кажуть, не полегшують я переконаний життя. В тому, що не можна уніфікувати підхід щодо таких питань, тому що організм кожної людини... Ну, санітарні книжки ж не відміняли. Він абсолютно різний, і він індивідуальний. Комусь щось підходить і когось рятує, комусь не підходить. Ну, летальні ж випадки є. Ну, зрозуміло, що держави, там, різні держави світу не зацікавлені там в тому, щоб концентруватись саме там на летальних випадках. Однак проблема, вона існує, і вона потребує м'якого підходу з точки зору права і системи охорони здоров'я. Тому тут я погоджуюсь з вами. А де оцей м'який підхід або оцей баланс, в якій країні? Ну, щоб ми змогли зрозуміти. Нема такого. Ну, зараз таке враження, що там всі лобіюють вакцинування.
ну, в кожну окремо взяті державу. Я зараз про нашу не говорю. Mm-hmm. У нас насправді більш така пом'якшена система, і, вибачте мене, нікого там з магазину або звідкись там не виганяють, або там не ходять і постійно там документи не перевіряють. Але зобов'язують, наприклад, можуть ввести такі правила без там тесту на ковід, не приходиш на роботу. Це порушення чи не порушення теж? Наприклад, це можна розцінювати і як порушення, тому що це трудові права громадянина, які визначені Конституцією. Однак сторона позову може це аргументувати тим, що ідея, що ця людина там заражена або не вакцинована, несе загрозу його життю. Тому тут все буде залежати від кваліфікованості юристів. Однак, якщо, як ви правильно сказали, що я хотів сказати, всі будуть все ж таки керуватись, що саме лікар рекомендує кожному окремому громадянину, тоді не буде конфліктних питань. Ну, різні організми є насправді. Ну, от в тому-то і річ, що багато якраз таки лікарів і самі не дуже вакцинуються, тому що кажуть, мовляв, вакцина там не доведена і таке інше. Ну, тобто різні і міфи з одного боку розповсюджуються, але з іншого боку згадати, скільки було вже в нашому світі, так, за історію пандемії, з останніх таких, нещодавних столітньої давності, як то іспанка, так, це вид грипу, чи теж ж наш, давайте згадаємо, Володимир Хавків, інфекціоніст винайшов вакцину від чуми і холери, випробовував, скажімо так, її в Індії, і тоді зупинилася теж пандемія такої хвороби. То з іншого боку, а як же ж тоді зупиняти і повноцінно, ну хоча б та, намагатися повноцінно жити при пандемії? Я переконаний в тому, кількість що... кількість смертей від хвороби, так, від наслідків і так далі, і кількість смертей від самої вакцини. Я переконаний в тому, що держава має забезпечити достатню можливість по вакцинуванню, по дослідженню, по тестуванню. Я вважаю, що це головне завдання держави як інституту. Право громадян особисто займатися своїм здоров'ям. Ну, якщо вони там зовсім вже, знаєте, там, якась апатія до заходів безпеки, то тоді дійсно треба починати застосовувати відповідні заходи. Все решта, ну, треба розуміти, що є і громадянська відповідальність, і відповідальне ставлення до свого здоров'я, і так далі. Якщо держава почне, у нас же ж, згідно Конституції, держава не може втручатись в особисте життя. Тому але з іншого боку, питання. Якщо за Конституцією ти несеш загрозу так іншим, не виконуючи певні правила, то теж порушуєш Конституцію. Дякую вам за ваші міркування. Дякую. Думаю, багато питань ще й залишилося у наших глядачів. Політолог-міжнародник Антон Кочухід забув цієї години з нами. Далі.